43-річний Андрій Бессара показує збірку «Ми не маємо права не бути сильними». Чоловік написав її, перебуваючи у полоні, рік, 7 місяців і 8 днів. Збірка складається із 3 розділів. Перший – це моя розмова з волонтером. Звичайна розмова, звичайними людськими словами, не причесана журналістами. Така собі проста розмова двох людей про те, що було до війни, про те, що було під час і про те, що є після війни особистий. Друга частина – це основу книги складає вірші, які були написані в полоні. І третя частина – це фотододаток, деякі малюнки, календар, який я вів там собі, закреслюючи кожен день. І деякі фотографії, які в мене збереглися. До війни, каже Андрій Бессараб, займався підприємницькою діяльністю. Мобілізований у 2014 році, служив 311-му окремому інженерно-технічному батальйоні командиром окремого взводу. Завдання – це саперний напрямок, інженерний напрямок. Наша зона відповідальності була від моря, від Широкіна і майже до Донецька. Обслуговували нулі, працювали з хлопцями на других, на третіх лініях оборони. За 2 тижні до демобілізації 22 травня 2016 року потрапив у полон. У збірці є календар, який Андрій Бессараб вів під час російсько-української війни та коли перебував у полоні. Останній запис у календарі зробив 29 жовтня 2017 року. На кінець жовтня це було вже трошки більше 1,5 року перебування. І трошки така вже внутрішня напруга велика була в мене особиста, і я вирішив більше не вести цей календар. І вийшло так, виходить, що останні десь за 2 місяці останніх вже не було в цьому календарі, тому що трошки було сумно кожен раз додавати до того календаря черговий місяць, черговий день. Ветеран російсько-української війни Андрій Бессараб був звільнений з полону 27 грудня 2017 року. Чоловік розповів про цей день. З вечора 26-го ми почули в коридорах, поміж камерах проходили представники місцевої влади, роздавали нам листи, на яких ми мали написати, що не маємо претензій до співробітників колонії стосовно утримання нашого. Коли нас наступного дня зранку, в 5 ранку, виводили на вулицю для того, щоб погрузити в автозаки і відвести на обмін, ми попросили місцевих не закривати окошка на дверях, щоб ми могли попрощатися з хлопцями. Андрій Бессараб презентуватиме збірку 20 вересня у Львові під час форуму видавців. Те, що було викладено на бумагу, воно наче як виходило з себе і ставало трошки легше, перебуваючи там. Тому, можливо, ця книжка і буде цікава читачам. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному.